Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня і тижня, що минає. Цього тижня наша країна та наш Кривий Ріг ще раз показали всьому світу, що ми вміємо боротися та вміємо перемагати. Успішні дії військових на нашому напрямку переконливо довели це. За інформацією оперативного командування «Південь» та Генерального штабу ЗСУ, за результатами ретельно спланованої та блискуче реалізованої військової операції із визволення території Херсонщини з-під окупації, з 1 жовтня нашими підрозділами взяті під контроль 29 населених пунктів, вже понад 1170 квадратних кілометрів Херсонщини звільнено від окупантів. Це дуже серйозні цифри. І це те, що вже можна говорити офіційно. Багато хто з вас спостерігав за повідомленнями, як стрімко розвивались події. Але пам'ятаємо, за кожним звільненим селом, за кожним кілометром звільненої від окупантів землі, величезна праця і мужність наших солдат і офіцерів. Низький їм уклін за героїзм. Я був у багатьох звільнених селах і точно можу сказати, люди, які пережили всі жахи так званого «руського миру», зустрічають наших солдат зі сльозами радості на очах. Зараз, за інформацією Генерального штабу ЗСУ, противник намагається утримати інші тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій, хоча подекуди відходить на безпечну відстань, знищує власні запаси боєприпасів, намагається знищити мости та переправи, аби уповільнити темпи наступу наших військ. Відходять не лише ворожі війська, тікають і їхні поплічники. Так, представники окупаційної влади Нової Каховки, і не лише Нової Каховки, багатьох інших місць, вже вивозять свої родини до Криму. Думаю, що рано чи пізно доведеться вивозити ще далі. Окупанти продовжують зазнавати серйозних втрат у живій силі та техніці. За інформацією ОК «Південь», що надійшла сьогодні, на нашому напрямку наша авіація, підкреслюю, лише за добу, завдала 10 ударів по опорних пунктах, районах зосередження живої сили та техніки, по системах протиповітряної оборони ворога. А ракетно-артилерійські підрозділи знищили 4 танки, 4 гаубиці 100Б, 2 міномети, 7 одиниць автобронетехніки. Також знищено 3 склади з боєприпасами та 1 пункт управління окупантів. Водночас ворог продовжує злочинну тактику терору мирних громад та населення. Завдяки успішним діям наших військових менше став зазнавати ударів Криворізький район. Але у понеділок вороги обстріляли село Мар'янське. Зеландольської громади застосували ракетний комплекс «Точка-У». А він б'є це ракети, він б'є на 120 кілометрів. Було пошкоджено 4 приватні житлові будинки, поранені 14-річна дівчинка. Справжньому терору зазнав цілий тиждень Нікопольський район. Не було жодної доби без обстрілів мирних громад району, СРСЗВ та ствольної артилерії. Ворог завдає ударів із тимчасово окупованих територій через річку Дніпро, прикриваючись Запорізькою АЕС. Ворог застосовує всі варварські боєприпаси, які тільки має. Так, сьогодні на прикордонні території Зеландольської громади нашими саперами виявлено та знищено одразу 89 ворожих мін ПФМ-1С, так звані пелюстки, ліпістки. Такі міни встановлюються дистанційно, зокрема з авіації, і їх дуже важко побачити, особливо у траві. Сьогодні знову окупанти обстріляли з градів та важкої артилерії Нікопольську та Марганецьку громади. У Нікополі пошкоджено кілька приватних будинків, аптеку, кілька магазинів, малярську майстерню, агропідприємство, лінію електропередач. У Марганецькій громаді пошкоджено кілька приватних будинків, сонячну електростанцію, промислове та харчове підприємство. Слава Богу, без втрат. Обстрілів Криворізького району вночі та вдень не було. Шановні земляки, ворог в істериці продовжує обстріли міст України ракетами та дронами камікадзе. Страшні удари по Запоріжжю тому приклад. Тому не втомлюємось повторювати. Суворо дотримуємось правил повітряної тривоги. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади працюють максимально злагоджено та ефективно. Повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ.
Як я вже повідомляв, місто на 100% технічно готове до початку опалювального сезону. Його початок буде залежати від погодних умов та термінів початку постачання газу на теплогенеруючі підприємства. Але ми також продовжуємо роботу із забезпечення теплопідприємств та об'єктів критичної інфраструктури резервними джерелами електроживлення. Проводимо комплекс інших заходів, щоб мінімізувати ризики у разі надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через російське вторгнення. Місто живе і працює, в тому числі малий і середній бізнес. Безумовно, в умовах воєнного часу всім нелегко. Але навіть у таких умовах з початку року в Кривому Розі вже зареєстровано 100 нових суб'єктів господарювання. Дякую всім підприємцям, хто зберігає робочі місця і виплачує заробітні плати. Зараз це дуже важливо. Також триває серйозна робота з надання гуманітарної допомоги від нашого міста тим, хто її особливо потребує. Ця робота ділиться на три великих напрямки. Так, для криворізьких сімей видано вже 174 тисячі безкоштовних продуктових наборів за кошти міського бюджету. Жителям прифронтових і фронтових громад направлено вже понад 25 тисяч великих продуктових наборів. І третій напрямок – це допомога вимушеним переселенцям, які знаходяться у нас в місті. Раніше місто видало їм вже понад 30 тисяч продуктових наборів. Нагадую, ми безкоштовно тричі на день годуємо тих, хто знаходиться в місцях компактного проживання. І зараз спільно з міжнародною організацією Save the Children Ukraine організована видача 17 тисяч продуктових наборів. Більше 13 тисяч сімей переселенців з найбільш вразливих категорій вже отримали таку допомогу. Безумовно, крім продуктових наборів, надаються інша допомога, дуже багата. В п'ятницю військова адміністрація міста почала видачу 10 тисяч комплектів нового зимового одягу для дітей з родин вимушених переселенців спільно з ЮНІСЕФ та Мінінтеграції. Допоможемо з одягом дітям віком від 1 до 14 років. 2 тисячі дітлахів вже отримали новий одяг. На жаль, нинішнє покоління дітей України дізналося, що таке війна, тому дуже важливо допомагати їм по можливості жити нормальним життям. І в тому числі отримувати якісну освіту. На цьому тижні військова адміністрація передала у школи Кривого Рогу 1000 ноутбуків у рамках партнерства з ЮНЕСКО, Міністерством освіти та компанією Google. Комп'ютери передані викладачам для підвищення якості навчального процесу, який через загрози обстрілів по всій Дніпропетровській області, в тому числі у Кривому Розі, проходить у дистанційному режимі. І ще раз хочу зупинитись на одному дуже важливому моменті. Буквально кожного дня кількість хворих на ковід по всій країні та по Кривому Рогу зростає. Якщо на минулому тижні в місті хворіли 362 людини, то вже сьогодні маємо 550. За добу плюс 90 нових випадків. Найдієвішим способом захиститися від хвороби є тільки вакцинація. На сьогодні у місті вся необхідна вакцина є. І Pfizer, і CoronaVac, і інші. Для отримання щеплень вам потрібно звернутися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання. Робіть щеплення, подбайте про себе і своїх близьких. І за традицією про наші мирні перемоги. Золото, 2 срібла, бронзу завоювали криворізькі борці на обласному чемпіонаті із греко-римської боротьби. Успішні результати показали вихованці ДЮСШ-9, Кривошея Ілля завоював золото, Ельтерман Іван і Брюханов Іван – срібло. Головніков Андрій – бронзу. Вітаю наших спортсменів. Такі короткі підсумки цього дуже насиченого подіями тижня. Я дякую всім криворіжцям за вашу працю і внесок у нашу спільну перемогу. Вона обов'язково буде. І буде за нами. Не завтра і не післязавтра. Але чим більше ми працюємо, кожен на своєму місці, тим вона прийде швидше. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші збройні сили і запитуйте себе – що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу? І що я можу зробити завтра? Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!